Питається наполегливо. Не знала, що я підключений. Тільки що на перерив зв'язку, скажіть, будь ласка, Лариса Сергіївна, у вас є якісь питання до суду? Ні, ваша честь. У представника Карповича Андрій Петрович, є якісь питання до суду? Немає, ваша честь, немає. У представника відповідача КДК Закарпатської області Гончарова Валентина Вікторовича, є якісь питання до суду? Немає, ваша честь. Представника третьої особи Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Кудінової Олі Михайлівни, є якісь питання до суду? Немає. Немає якісь питання, тоді коли судді переходить до початку розгляду справи по суті. Коротко доповідаються матеріали справи. Так, оскаржувальною ухвалою Закарпатського окружного адміністративного суду від 10 вересня 2024 року відмовлено задоволені заяви Криворучко про забезпечення послуг. Поза цієї заяви відбувався судом в судовому порядку частини першої статті 150, яка з України без повідомлення учасників справи. Не погодившись з вказаною ухвалою суду, її оскаржена позивач Криворучко, яка, покликаючись на неповне з'ясування судового обставин, що має значення для справи неправильно своє норм матеріальне та порушення норм процесуального права, що призвело до помилкового вирішення питання про вжиття заходів забезпечення послуг, просить оскаржену ухвалу суду першої інстанції скасувати та прийняти нове рішення, яким подано заяву про забезпечення послуг задовольнити. Вимоги апеляційної скарги обґрунтовує тим, що спірна ухвала сприяє дії рішення кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, яким її повторно притягнуто до дисциплінарної відповідальності та застосовано дисциплінарне стягнення, бо її позбавлено права заняття адвокатською діяльністю з наступним виключенням з єдиного реєстру адвокатів. Така ситуація порушує її право на працю, призводить до втрати єдиного джерела доходу. Наголошую на тому, що КДК Закарпатської області не утворена відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, юрисдикція цього органу не поширюється на адвоката Криворучка, робоче місце ніякої дільниці в Києві. Повноваження КДК Закарпатської області в силу імперативу частини 2 статті 50 закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність припинилися в грудні 2022 року. Наявність прямої заборони КДК Закарпатської області здійснювати дисциплінарне провадження, а тому повторний розгляд дисциплінарних скарг відносно адвоката Криворучка вважає помилковим і неправильним. Також підтверджує свою позицію апелянт викладає хронологічний розгляд скарги Буханька, яка підтверджує розгляд виключно КДК міста Києва. Однак була перенаправлена до Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури, яка її скерувала до відповідача КДК Закарпатської області. В свою чергу КДК Закарпатської області прийняло рішення 23 листопада 2023 року про притягнення позивача до дисциплінарної відповідальності, яке було в судовому порядку скасовано. Незважаючи на позицію судів, відповідач повторно порушив дисциплінарну справу щодо адвоката Криворучко і повторно притягнув її до відповідальності своїм рішенням від 28 серпня 2024 року, застосувавши дисциплінарне стягнення у вигляді позбавлення права на заняття адвокатської діяльності з наступним виключенням з єдиного реєстру адвокатів України. Таким чином, її двічі притягнуто до дисциплінарної відповідальності нелегітимним органом за одне і те ж саме порушення. Апелянт покликається до обґрунтування своєї позиції на приписі частини 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини з основоположних сполук, частини 2 статті 19, частини 1 статті 61 Конституції України, рішення Європейського суду з прав людини, частини 2 статті 2, частини 2 статті 6 КАС України, підкреслює існування колізії між нормами права, необхідність трактування норм законодавства, що допускає до однозначно чи можливо тлумачення саме на користь особи. З огляду на викладені обставини, апелянт вважає застосування заходу забезпечення в вигляді зупинення дії акту недавньої дії, саме рішення відповідача від 28 серпня 2024 року співмірним заявленим позовним вимогам, а також таким, що відповідає завданню адміністративного судочинства. Окрім цього, 13 вересня 2024 року представником апелянта Карповичем подано доповнення до апеляційної скарги, в якій останній просить врахувати постанову 8-го апеляційного адміністративного суду від 12 вересня 2024 року справи номер ЗП/260/44/24. Інші учасники справи не подали до суду апеляційної інстанції відзиви на апеляційну скаргу. Це коротко по суті фабула. Будь ласка, колеги судді, з'ясовує відношення учасників справи до поданої апеляційної скарги. Криворучко Лариса Сергіївна, ви підтримуєте апеляційну скаргу? Так, ваша честь, підтримую у повному обсязі, прошу задовольнити. Зрозуміло. Представник Карпович Андрій Петрович, ви підтримуєте апеляційну скаргу? Так, ваша честь, підтримую апеляційну скаргу і вважаю, що КДК Закарпатської області занадто зловживає своїми дискреційними повноваженнями
тим паче таких дискреційних повноважень у КДК Закарпатської області в силу імперативу частини 3 статті 33 закону про адвокатуру щодо здійснення дисциплінарного провадження відносно адвоката, робоче місце на якого є місто Київ. Тих дисциплінарних, вірніше, дискреційних повноважень не передбачено законом. Як відомо, те, що не передбачено, для КДКА це прямо заборонено. Тим паче, КДКА зверталось до... Так. Тільки зі словом відношення, пояснення ви будете давати трошки пізніше. Я вибачаю, добре, ваше чесно, я перепрошую. Так. Зараз пояснення до... Представник КДК Закарпатської. Зрозуміло. Представник відповідача КДК Закарпатської області Гончаров Валентин Вікторович. Ваше відношення до поданої апеляційної скарги. Прошу чесно, ми повністю заперечуємо проти задоволення цієї апеляційної скарги. Вважаємо її безпідставною, юридично неспроможною. Зрозуміло. І представник третьої особи Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії Кудінова Оля Михайлівна. Ми також заперечуємо про задоволення апеляційної скарги. Просимо її залишити без задоволення, а ухвалу суду першої інстанції без змін, як законно обґрунтовано та мотивовано. Зрозуміло. Тепер переходимо до пояснень. Будь ласка, позивач Криворучко Лариса Сергіївна. Ви бажаєте давати якісь пояснення по суті? Так, ваша честь, безумовно. Я хочу звернути увагу, що двічі особу не можна притягати до дисциплінарної відповідальності, до адміністративної відповідальності та до кримінальної відповідальності. Щодо конкретно заяви про забезпечення позову, мною було подано до Закарпатського окружного суду встановлені факти, що КДК Закарпатської області не утворено відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність з відповідними витягами з ЄДРФ. Були подані докази до суду, що юрисдикція КДК Закарпатської області поширюється виключно на адвокатів, робочим місцем яких згідно ЄРАО є Закарпатська область. В силу імперативних положень частини 3 статті 33 закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність юрисдикція квазісудового органу КДК Закарпатської області не поширюється на адвоката Криворучко Лариси Сергіївни, робочим місцем якої згідно ЄРАУ є місто Київ. Повноваження членів КДК Закарпатської області після грудня 2022 року в силу імперативних положень, знову ж таки, це імператив закону, в силу частини 2 статті 50 закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність припинились і в установленому законом порядку не продовжувались. Відтак встановлено і документами надано підтвердження суд першої інстанції пряму заборону КДК Закарпатської області здійснювати дисциплінарне провадження, в тому числі повторний розгляд дисциплінарної скарги відносно мене як адвоката Криворучко Лариси Сергіївни. Відтак я маю право на забезпечення, коли дійсно наявні істотні порушення, коли суд бачить, що я маю доступ до професії, і, відповідно, в силу захисту моїх прав як позивача, має право такий інструмент показу передбачив як забезпечення позову. Відтак, я маю право на справедливий публічний розгляд своєї справи і, відповідно, до правових процедур судочинства. Але в даній ситуації суддя Дора Закарпатського окружного адміністративного суду від виконання завдань адміністративного судочинства шляхом відмови в заяви забезпечення позову, відмовив, що автоматично потягло за собою порушення моїх прав, свобод і інтересів як позивача. І, відповідно, суддя сприяв порушенні закону. Я вважаю, що я зобов'язана вас проінформувати про те, що в контексті повторного розгляду мною було оскаржено до Закарпатського окружного адміністративного суду рішення КДК Закарпатської області про відкриття провадження у справі, саме в цій справі дисциплінарній.
мою подану заяву прийнято до розгляду. Я звернулася з заявою про забезпечення позову в Закарпатський окружний адміністративний суд. Суддя Рейт, якщо мені пам'ять не зраджує, відмовив мені в задоволенні позову. Я не здалася і звернулася за захистом своїх прав до 8-го апеляційного адміністративного суду. Рішенням 8-го апеляційного адміністративного суду, воно перебуває в вільному доступі в ЄДРСР, і мій представник повинен був надати ЄУН з цим рішенням до матеріалів справи. Встановлено та скасовано ухвалу першої інстанції мою і виніс рішення про задоволення даних вимог в заяві про забезпечення позову. Тобто станом на зараз 8-й апеляційний адміністративний суд захистив моє право і відповідно, знову ж таки, щоб ви розуміли, за тих же самих обставин, які я тільки що перелічила, і відповідно зупинив дію рішення КДК Закарпатської області повторне, який повторним шляхом намагаються розглянути скаргу. Знову ж таки, незаконно, але поки є як є. Крім того, я зобов'язана вас проінформувати, що після того, ну ви досить довго призначали судове засідання по моїй апеляційній скарзі, тому з метою забезпечення і реалізації своїх прав я подала в Закарпатський окружний адміністративний суд ще одну заяву про забезпечення позову з новими доказами, в тому числі рішенням 8-го апеляційного адміністративного суду про те, що дійсно право моє відновлено, і відповідно заяву про забезпечення позову задоволено. Відтак, 23-го вчора вечором, 23 вересня 24-го року, вечора вчора, прийшло рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, суддя Дора, яким мою другу заяву про забезпечення позову задоволено. І відповідно рішення КДК Закарпатської області зупинено до моменту вирішення справи по суті. Але в будь-якому разі я вважаю, що чистота процесу повинна бути дотримана. В нас були досить такі, знаєте, активна дискусія з представником та іншими особами, чи має зараз сенс оскарження. Я можу сказати, що я настоювала на тому, що має. Тому що якщо рішення первинне є незаконним, я маю право його оскаржити, коли воно є явно незаконне. А воно є явно незаконне. Якщо ви ретельно продивитесь і матеріали справи щодо поданої скарги, то ви побачите, що даний скаржник перед першим незаконним рішенням щодо мене КДК вже Донецької області, тому Донецької я не знаю, але я адвокат міста Києва. Пише заяву 7.06.23 року, це за декілька днів до першого призупинення, що він повністю підтримує мене, що він має тиск з боку судової колегії Київського апеляційного суду, що він будь-яких претензій до мене не має. Після цього, 12 червня 2023 року, КДК Донецької області, яке так же само, як і КДК Закарпатської, так же само, як КДК Рівненської, щоб ви розуміли, справу Лариси Криворучко вже слухає майже вся Україна по різним надуманим підставам і скаргам. Ну, питання там не в скаргі, а в правовій політичній позиції. Адвокати Києва не дають можливість здійснювати розграбування адвокатських членських внесків. Це, щоб не вникати в подробності, це мільйони гривень членських внесків саме адвокатів міста Києва. Ми захищаємо свої права. Ми не будемо давати можливість неповноважному керівництву адвокатури здійснювати розграбунок адвокатських грошей міста Києва. Саме в цьому, щоб ви розуміли, питання, чому адвокатів Києва слухає вся Україна і по надуманим підставам.
от завтра як секретар в судовому засіданні покашляне, а Криворучко буде скарга. Криворучка там не було, але це не суттєво. Так от, 12-го повертаємося. 12 червня 23-го року КДК Донецької області, яке не мало право розкладати будь-яких скарг по адвокату Криворучко, приймає рішення про зупинення мені дії свідоцтва на 6 місяців. Але і при цьому даний скаржник звертається до того КДК, що він не має до мене претензій, що він повністю погоджував зі мною правову позицію, що я діяла виключно в його інтересах. Після цього рішенням Київського окружного адміністративного суду від 12.08.24 року вказане рішення КДК Донецької області про порушення відкриття дисциплінарного провадження щодо мене як адвоката скасовано судом. Встановлено, що КДК Донецької області при відкритті провадження не мав абсолютно ніяких прав, щоб до мене як київського адвоката розглядати будь-які скарги, ну не дивлячись там щодо іншого. Відтак, перший раз ми опинилися в КДК Закарпатської області, знову ж таки, магічним способом, якщо подивитися саму скаргу, і рішенням КДК Закарпатської області мене було анульовано свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Мене, доктора юридичних наук, професора, автора концепції в Україні, по яким міністерство працює, автора книг і до 100 наукових доробків, в тому числі я публікуюся за кордоном. Особою за співучасті, адвокатом без вищої юридичної освіти, за офіційними відповідями Міністерства освіти і науки України тощо. Так от, я вам можу сказати, що я подала позовну заяву до Закарпатського окружного адміністративного суду для захисту своїх прав. 29 лютого 2024 року ну, заяву було задоволено в повному обсязі і відповідно рішення про відкриття скасовано судом і визнано неправомірним. І відповідно рішення про припинення щодо мене з виключенням ЗІРАУ теж визнано неправомірно судом і скасоване. Дане рішення вступило в законну силу. Чому справа знову ж пішла до Закарпатської КДК? Суддя, не пам'ятаю, Плоханова, Закарпатський окружний адміністративний суд, прописала щодо повторного розгляду. Але, не розуміючи даний тезу, представник Гончаров КДК Закарпатської області подає заяву про роз'яснення до 8-го апеляційного адміністративного суду. Тому що йому не зрозуміло, як виконувати рішення щодо скасування рішення. Ну, смішно, ну, але має право подати таку смішну заяву, але як є. І 8-й апеляційний адміністративний суд 13 червня 24-го року і вже випнуло додаткове рішення 24-го року. Вон ці всі рішення перебувають, ми додали з ЄОНом судової справи в дане провадження. І відповідно перебувають в вільному доступі в ЄДРСР. Так от, 8-й апеляційний адміністративний суд роз'яснив, що згідно вимог закону, КДК Закарпатської області, коли отримує скаргу, але неповноважне до розгляду повинен прийняти рішення про повернення даної скарги або скаржнику, або відповідно до особи юридичної КДК, яка її подала. Але що робить КДК Закарпатської області? Вони нехтують рішення 8-го апеляційного адміністративного суду, нехтують вимогами закону і повторно порушують, відкривають дисциплінарне провадження щодо мене. І пізніше, як я вже тільки що казала, рішення 8-го апеляційного адміністративного суду, дане рішення забезпечено позов і зупинено. І відповідно ми перебуваємо в судах. Так от, дане повторне притягнення, воно заборонено.
Конституції. Щодо таких аналогічних обставин, не щодо мене, щодо іншого адвоката, Верховний прийняв рішення. Це повторний розгляд КДК регіону скарги щодо адвоката. І перед цим, якщо суд скасував таке рішення КДК цього ж регіону, заборонено. Але, не дивлячись на пряму заборону Конституції, роз'яснення чітку фабулу Верховного суду, на чітке роз'яснення в рішенні суду по цій же справі 8-го апеляційного адміністративного суду, незаконно, без повноважень, особа юридична, яка не утворена відповідно до закону, розглядає щодо мене повторно притягнення до дисциплінарної відповідальності. Я вам можу сказати більше. По договору, на підставі якого я ніколи не вказувала правових послуг, тому що коли адвокат надає правничі послуги, заключається договір, на підставі його виписується ордер і відповідно свідоцтво. Я казала і кажу, шановні, у мене зовсім інший договір, там не мій підпис, це взагалі я його не підписувала. Ордер виписаний на підставі іншого договору. Як ви мене можете притягати до відповідальності за те, що я не робила? Я попросила надати оригінал мені цього договору, щоб впевнитися цим підписом. Ніхто його надати не може. Ну, безумовно, я бачу, що там підпис не схожий на мій. Схожий, але не зовсім. Але головне – ордер. Трохи до забезпечення. Відтак, шановний суд, в спосіб передбачений законом, адвокати міста Києва з 7.11.21 року в установленому законом порядку обрали собі орган адвокатського самоврядування міста Києва, Раду адвокатів міста Києва та КДК міста Києва. Дані рішення звітно-виборчої конференції адвокатів міста Києва є діючі станом на цього. Щодо висновку цього прийшов, ну окрім того, що це є закон, прийшов 6-й апеляційний адміністративний суд в рішенні по оскарженню адвоката Києва рішення незаконного і неповноважного Ради адвокатів України. І суд чітко, це був липень 24-го року, і суд чітко написав 6-й апеляційний адміністративний суд, що протоколи і рішення відповідно виборної конференції адвокатів міста Києва є чинним і до теперішнього часу. Відтак, встановлено, що навіть цю скаргу, знову ж таки, повинна розглядати КДК міста Києва. У самій скарці теж немає нічого, що є порушено, але в будь-якому разі, навіть з цих підстав. Відтак, я маю право на забезпечення, по-перше, я маю право на працю, я маю право, це мені гарантовано Конституцією України. Ми чітко бачимо, що мене повторно, не встановлений законом спосіб, порушуючи можливі імперативи частини 3 33 статті Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Сторонні особи, які діють без повноважень, тому що це теж встановлено судово. Адвокати вибирають КДК один раз на 5 років. Це чітка вимога закону. Без бланкетних норм, це чіткий імператив. Що вони зробили? 5 років закінчились, і вони по старинці продовжили свою діяльність. Це зрозуміло, але це є незаконно. Ця діяльність є не в спосіб і не в порядок, передбачений законом, тому є незаконно абсолютно. Відтак, мною були надані і рішення до вашого суду, були надані і рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від 29.02.24 року про підтвердження моєї позиції у справі 260/605/59/23. Мною були надані і постанова 8-го апеляційного адміністративного суду від 13.06.24 року в даній справі, що є підтвердження повторного розгляду. Мною були надані
висновок Верховного суду в постанові від 23.02.23 року у справі 160/1150/21, де Верховний суд наголосив, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури не може здійснювати повторний розгляд дисциплінарної справи стосовно адвоката після скасування первинного рішення у судовому порядку. Відтак встановлено і надано було суду першої інстанції докази щодо повторного притягнення, що є заборонено мене до дисциплінарної відповідальності. Тому це рішення є явно незаконним. Неможливо людину притягнути до того і того ж виду, до того ж виду юридичної відповідальності. Дані обґрунтування теж були ретельно надані в апеляційній скарзі. Були ретельно розписані положення 61 статті Конституції України і гарантування, що ніхто не може бути двічі притягнутий до юридичної відповідальності одного виду за одне і саме правопорушення. Відтак, в контексті викладено, в контексті рішень Великої палати Європейського суду з прав людини, мною було встановлено і надано докази, що притягнення новим рішенням КДК Закарпатської області мене як адвоката 28.08.24 року до одного і того ж виду юридичної відповідальності за один і той же проступок прямо заборонено законом. Були надані відсутні взагалі дисциплінарного проступку і обґрунтування. Було надано в апеляційній скарзі підстави порушене право в контексті колізії. Це є теж досить така вагова підстава з посиланням на правові позиції Великої палати Верховного суду, Верховного суду. З застосуванням спорів було надано в тому числі обґрунтування в контексті соціальної сфери, в контексті захисту саме трудових прав, тому що це є саме основний аспект забезпечення. Відтак, я вважаю, що застосування в даній справі заходу забезпечення послуг у вигляді зупинення дії акту індивідуальної дії рішення КДК Закарпатської області від 28.08.24 року є співмірним з судовими вимогами і цілком відповідає саме завданням адміністративного судочинства. Верховний суд багатократно наголошував щодо запобігання порушення у зв'язку із вжиттям заходів прав та охоронюваних законом інтересів. Такі рішення були викладені в постановах Верховного суду 21.11.18 року у справі 826/85/56/17. Від постановах від 25.19 року в справі 826/109/18 і відповідно Верховний суд зазначено, що суд, вирішуючи питання про забезпечення позову, надає оцінку обґрунтованості доводів за ЮДК щодо необхідності вжиття відповідних заходів з урахуванням розумності, обґрунтованості і адекватності вимог заявника щодо забезпечення позову, забезпечення збалансованості інтересів сторін, а також інших учасників судового процесу, наявності зв'язку між конкретним заходом до забезпечення позову і предметом позовної заяви. Відтак, дані обставини, дані принципи, вони вже були описані в постановах Верховного суду і в апеляційній скарзі, в тому числі це ретельно описано. Звернуто рішення звернуто увагу на рішення Конституційного суду України щодо охоронюваного мого права і інтересу як самостійного об'єкту судового захисту і інших засобів правової охорони. Це саме в даному контексті дане рішення 18-РП/2004 року від 1 грудня 2004 року чітко
вкладається в охоронюваний законом інтерес щодо самостійного об'єкту судового захисту. Відтак у цій справі будь-який інтерес будь-яких інших осіб. Що нам розказали, можна якийсь висновок, підсумок, тому що ми вже зрозуміли повністю вашу позицію, щоб ви не повторилися. Я вважаю, що відповідно до пункту 1 статті 6 Міжнародного пакту про економічні, соціальні та культурні права, держави, які беруть участь в даному пакті, визнають право на працю, що включає право кожної людини дістати можливість заробляти собі на життя працею, яку вона вільно обирає або на яку вона вільно погоджується. По 43 статті Конституції я маю право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку я вільно обрала та на яку вільно погоджуюсь. Професія адвоката, яку я обрала, є наданням професійної правничої допомоги, включає в себе співпрацю адвоката з клієнтом, яка здійснюється відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, та полягає відповідно говорив про надання правничої допомоги. Встановлюється перелік послуг, які надаються клієнтам та визначення відповідно інших формальностей. Право на працю адвоката з 28.08.24, шановний суд, незаконно припинено в непередбачений законом спосіб рішенням незаконного органу здійснення дисциплінарного провадження КДК Закарпатської області від 28 серпня 2024 року. Внаслідок цього я протиправно і незаконно позбавлена можливості заробляти собі на життя недостатній рівень життя для себе, своєї сім'ї. Відповідно, переживаю певні труднощі і, відповідно, у зв'язку з незаконним рішенням КДК Закарпатської області вимушена позичати кошти на життя і, відповідно, нести інший тягар, який мені спричинили незаконне рішення КДК Закарпатської області. Відтак, в даний момент порушуються трудові права, право на працю і на достатній рівень життя для себе і своєї сім'ї. Відтак, клієнти втратили можливість отримувати якісну, ефективну, дієву професійну правничу допомогу за посередництвом обраного ним захисника. 5 вересня 2024 року я виграла черговий Європейський суд правам людини, де теж намагалися обмежити мої права, але Європейський суд ЄСПЛ став на захист моєї позиції. В тому числі я озвучувала, що враховуючи порушення моїх прав дисциплінарного органу України. Ми зрозуміли вашу позицію, ваше звернення. По ухвалі, скажіть, будь ласка, вам ще багато часу треба, тому що ми, чим більше ви говорите, ми починаємо більше, дуже багато інформації видаєте. Ми зосереджуємося тільки на апеляційній. Я зрозуміла. Шановний суд, в апеляційній скарзі до вашого суду я ретельно виклала правову позицію. Ми доповнювали відповідно. І я можу вам сказати, що там викладена абсолютно обґрунтована повна позиція, яка пов'язана з захистом моїх соціальних і трудових прав в даному контексті. З зв'язкою Верховний суд, Конституційний суд, Європейський, ну і відповідно національні позицію. Ваші всі доводи ми сприйняли. Дуже вам дякую. Якщо у вас все, тоді ми перейдемо до вашого представника Карповича Андрія Петровича. Так. Скажіть, ви щось хочете також надати пояснення? Ваша честь, я коротенько надам пояснення. По-перше, я хочу вам повідомити, я ось буквально ще один раз направив про всяк випадок, бо були збої в електронному суді. Було нами направлено постанову 8-го апеляційного суду, як про юдиція, у справі ЗП-260/44/24. Вона в електронному кабінеті вже міститься, там в електронному суді. Цією постановою ваша честь було. Ще раз, будь ласка. Нам щойно передали ваше клопотання і це рішення 8-го апеляційного адміністративного суду. Так, ваша честь, дуже дякую. Я просто коротенько хочу процитувати з цієї постанови, щоб не гаяти час.
Аркуш 3, абзац 2. Апеляційний суд звертає увагу на ті обставини, що КДКА повторно порушено дисциплінарну справу відносно адвоката Криворучко ЛС після скасування судом аналогічного рішення КДКА з висновками про порушення підвідомчості розгляду дисциплінарного провадження. Справа номер 260/10/89/2023. І це рішення набрало законної сили. У цій справі, ваша честь, також беруть участь одні ті самі особи, тому ця постанова є преюдиційною, вона набрала законної сили, вона не скасована. І що хочу звернути увагу, що сам факт здійснення органом дисциплінарного провадження і притягнення до дисциплінарної відповідальності позивача адвоката Криволучко Олеся Сергіївна, робочим місцем якої є місто Київ, а не Закарпатська область, вже в розумінні пункту 1 статті 6 є порушенням права на справедливий суд. Тому що квазісудовий орган, ця дія поширюється на дія статті 6 конвенції, поширюється на КДКА як на квазісудовий орган. І суд, створений законом, передусім має на меті повноваження цього суду, цього квазісудового органу. Повноваження його поширюється Закарпатської області виключно на адвокатів, робоче місце, яке є Закарпатська область. І зміна під відомчими нормативно-правовими актами, під законними рішеннями КДКА, ВКТКА, там, чи РАУ, чи НАУ, чи ще будь-яким органом адвокатського самоврядування, вже саме по собі порушує право позивача на справедливий публічний розгляд і справи безсторонніми незалежним судом. Тобто вже навіть просто сам розгляд, сам факт навіть надсилання пояснення, чи відкриття, чи дисциплінарного провадження, чи зупинення права на заняття адвокатською діяльністю, припинення, верніше, уже є фактом порушення права на суд. Уже є. І це тільки причина порушення права на суд. Наслідки ви самі бачите, наслідки дуже добре описані в апеляційній скарзі, що протягом тривалого часу позивач просто була позбавлена права на працю, а тим паче зараз в умовах воєнного стану це дуже суттєво відображається навіть на тому самому життєвому рівні позивача, тому що, ваша честь, простими словами, треба платити комуналку, треба за щось харчуватись, треба за щось вдягатись, треба за щось лікуватись. На жаль, у нас все зараз платне, у нас немає ні безкоштовної медицини, нічого. І саме з вини відповідача, який не врахував висновки апеляційного суду, і що апеляційний суд підкреслив, у постанові, задовольняючи заяву про забезпечення позову щодо в частині зупинення рішення про відкриття дисциплінарного провадження. Восьмий апеляційний суд підтвердив ще раз, що порушено підвідомчість розгляду дисциплінарного провадження. Перш за все, і як наслідок, порушене право на працю, на достатній рівень життя, медичне забезпечення, ну і так далі, все, що з цього вливає. Ну, у мене все, ваша честь, коротенько, бачите, викладено. До сторони апелянта, зі сторони відповідача і третьої особи будуть питання? Ні, ваша честь, якої економії процесуального часу. Є багато питань, але просто, дуже багато зайняли часу опоненти, і тому, лише тільки з цих міркувань, я не хочу задавати запитання, хочу, вони існують і є. Представника відповідача, будь ласка, вам слово. Дякую, ваша честь. Ваша честь, я буду намагатися лаконічно і коротко. Що я хочу, почувши пояснення, і позивача, і її представника. Я не побоюсь цього слова. Дещо вони маніпулюють обставинами, фактами і висновками судових рішень, на які вони покликалися, зокрема позивачка. Я поясню, чому, ваша честь. Нібито КДК Закарпатської області не виконала преюдиціальні висновки постанови 8-го апеляційного суду про те, що згідно з імперативними приписами статті 33 нашого профільного закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, дисциплінарне провадження стосовно адвоката має здійснюватися за адресою робочого місця цього адвоката, яка зазначена в єдиному реєстрі адвокатів. Так, є така норма закону, ваша честь. Все було добре. От в контексті доводів позивача і представника щодо цієї ситуації. Ваша честь,
прошу звернути увагу. Перший раз, коли розглядала КДК Закарпатської області скаргу Лоханька на поведінку позивача як адвоката, було ухвалено рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від 29.02.24 у справі номер 260/10589/23. Я прошу звернути увагу, про що рішення, тому що позивач не договорює, вона тлумачить це рішення і висвітлює його, як їй вигідно. А я поясню чому. От вона заявляє, що ми не виконуємо рішення в частині скасування цим судовим рішенням, рішення про порушення дисциплінарної справи перший раз, і про притягнення адвоката Криворучко до дисциплінарної відповідальності. Вона замовчує той факт, що цим рішенням суду, про яке сказав першу інстанцію в попередній справі, дійсно суд під головуванням Плеханової судді скасував рішення КДК Закарпатської області про порушення дисциплінарної справи стосовно адвоката Криворучка, це в попередній, при попередньому розгляді скарги, і про притягнення до відповідальності. Крім того, ваша честь, це дуже важливо, суд першої інстанції зобов'язав саме КДК Закарпатської області повторно розглянути скаргу Лоханько на поведінку адвоката Криворучка. Це, ваша честь, резолютивна частина рішення. Восьмий апеляційний суд, переглядаючи рішення за апеляційною скаргою КДК Закарпатської області, залишив повністю, я підкреслюю, резолютивну частину рішення суду першої інстанції без змін. Тобто, не тільки скасував рішення про порушення дисциплінарної справи про притягнення адвоката Криворучко до відповідальності, а й в частині резолютивну частину рішення в частині повторно зобов'язати саме розглянути скаргу саме КДК Закарпатської області. Так, мотивуючи таку постанову, апеляційний суд, восьмий апеляційний, зазначив, навів висновки про те, що дисциплінарне провадження мало здійснюватися не КДК Закарпатської області, а за місцем, а за її робочим місцем. Добре, якщо суд мотивує таке рішення таким чином, то треба було, напевно, рішення суду першої інстанції в частині зобов'язання саме нас повторно розглянути, якось треба було скасувати, але не можна було його залишати. Значить, виходить так, ваша честь, апеляційний суд залишив рішення суду першої інстанції в силі в частині повторно зобов'язати скаргу, розглянути скаргу КДК саме КДК Закарпатської області, ваша честь, а мотивацію наводить іншу. І тому цілком логічно, цілком обґрунтовано КДК Закарпатської області звернулося до 8-го апеляційного суду про роз'яснення цієї постанови. І ми просили роз'яснити не повністю цю постанову і не повністю цю резолютивну частину рішення і постанови. Ми просили роз'яснити постанову суду апеляційної інстанції в частині залишення без змін рішення суду першої інстанції, які зобов'язали саме КДК Закарпатської області повторно розглянути скаргу Лоханька на поведінку адвоката Криворучка. От що мало місце, що є, і що підтверджується судовими рішеннями. Ваша честь, відповідно до статті 129.1 Конституції України сказано, що судове рішення є обов'язковим до виконання. Згідно з частиною 2 статті 14 КАС України, судові рішення, що набрали законної сили, є обов'язковими до виконання всіма органами державної влади, місцевого самоврядування, службовими особами і так далі. Аналогічне положення містяться в частині 213 закону про судові. Ваша честь, яким чином ми мали виконувати обов'язкове для нас рішення суду, яким зазначено повторно розглянути? Ми до апеляційного суду за роз'яснення цього рішення. Апеляційний суд що зробив? Апеляційний суд розглянув нашу заяву, ваша честь, і ухвалив 4 липня 2024 року зазначив, що в рішенні суду першої інстанції чітко вказано про обов'язок саме КДК Закарпатської області повторно розглянути скаргу Лоханька на поведінку позивача як адвоката. І лише після того, як нам 8-й апеляційний адміністративний суд нам відмовив роз'яснення і сказав, що нема що роз'яснювати, виконуєте рішення суду першої інстанції в частині повторного розгляду, КДК Закарпатської області повторно розпочало процедуру розгляду цієї скарги.
Тобто передбачено законом і положенням про порядок прийняття і розгляду скарг на поведінку адвоката. Це номер 120, воно загальновідоме в таких справах, да, і всі судді, які такі справи розглядають. Ми знову направили повідомлення адвокату Ключевського про скаргу, запропонували дати пояснення, склали довідку внаслідок перевірки, порушили дисциплінарну справу і потім розглянули цю справу. Тобто це ваша честь щодо того, що чому КДК Закарпатської області повторно розглянула. Ваша честь, другий момент, щодо доводів позивача і представника, що не можна повторно після скасування судом рішення КДК будь-якого регіону про притягнення адвоката до відповідальності, що не можна повторно розглядати. Позивач покликалася при цьому на певні висновки Верховного суду у відповідних конкретних справах. Нам відома ця практика, ваша честь. Але знову ж, я звертаю увагу, в цих постановах, на які позивач криворучко покликається, да, там є висновки, там Верховний суд навів висновки, що після скасування судами рішень КДК про у дисциплінарних справах не можна повторно розглядати. Але за умови, ваша честь, чомусь пані позивач все знову замовчала і не сказала. Але в тих постановах за умови, що суд, сам суд, скасовуючи рішення, не зобов'язав повторно розглянути. Бо там в тих постановах є такі висновок. А позивач тільки першу частину вигідну їй висновку прокоментувала в суді, а другу частину цих висновків Верховного суду замовчала, ваша честь. От. Ми використовуємо цю практику і ці висновки Верховного суду в діяльності КДК Закарпатської області, зокрема дисциплінарної палати, ваша честь. Вона нам дійсно відома. А то якраз в даному випадку, нас, про що я говорив вище, нас саме Закарпатський окружний адміністративний суд рішенням, яке постановою апеляційно залишено без змін, зобов'язано саме нас повторно розглянути скаргу. Ваша честь, як ми мали діяти в такій ситуації? Ми мали не виконати рішення суда і нести кримінальну відповідальність за статтею 382 Кримінального кодексу, що ми не виконуємо рішення, яким чітко зобов'язано нас повторно розглянути? Де в рішенні написано, чи першої інстанції, що ми мали повернути скаргу до належного органу? Є в резолютивній частині або постанови апеляційного? Немає, ваша честь. Тому це є маніпуляції. Це раз, два. Ваша честь, я довго не буду. Ще один довід. Ну, пані Криворучко, біля 30 хвилин, я зауважував. Да? Ваша честь, щодо нелегітимності КДК Закарпатської області, да? Що нібито це не той орган, він не створений у відповідності до закону і таке інше. Ваша честь, ми у цій справі, от у цій справі, цей же номер унікальний, в якій розглядається зараз апеляція позивачки нам на відмову забезпечення позову. Це провадження судове здійснюється в електронному вигляді. В електронному суді є всі документи. Ми подали відзив на позов, по суті, ваша честь, де ми спростували всі доводи щодо не створення КДК у відповідності до вимог нового закону про адвокатуру адвокатської діяльності і перехідних положень. Ми надали протокол установчої конференції адвокатів Закарпатської області, як це передбачено перехідними положеннями, де було створено КДК Закарпатської області. Ми подали протокол установчих зборів КДК Закарпатської області, і де було прийнято рішення, зокрема, внести відповідні відомості щодо змін до єдиного реєстру, до єдиного державного реєстру юридичних осіб і громадських формувань, ваша честь. Ці всі документи ми надали, вони є в електронному суді у цій справі, і з ними можна ознайомитися. І останній момент, ваша честь, я би хотів трошки коротко зупинитися на доводах про позбавлення права на працю, ваша честь. Ну, по-перше, ваша честь, діяльність, адвокатська діяльність не є єдиною сферою у галузі праці, ваша честь. Тому позбавлення права на заняття адвокатської діяльності жодним чином не позбавляє будь-яку особу права на працю взагалі, навіть в галузі юриспруденції, ваша честь. Тому стверджувати, що відсутні засоби до існування, якісь там соціальні моменти та інше, на нашу думку, не заслуговують уваги. Крім того, ваша честь, я звертаю увагу, що такі види дисциплінарного стягнення, як зупинення права адвоката на певний період здійснювати адвокатську діяльність і позбавлення права адвоката, є видами дисциплінарного стягнення, які передбачені нашим профільним законом, який регулює, зокрема, і дисциплінарну відповідальність. І тому, ваша честь, за наявності достатніх підстав
застосування такого стягнення, значить, і його не застосувати, то фактично нівелюється інститут дисциплінарного взагалі, дисциплінарної відповідальності адвокатів. Якщо адвокат реально вчинив дисциплінарний проступок і має бути за це на нього накладено стягнення у вигляді зупинення чи позбавлення, і тільки з тих мотивів, що буде порушувати право на працю не застосовувати, ну це буде нонсенс. Тоді навіщо? Тоді хай законодавець прибере таке буде дисциплінарне стягнення, тому що адвокат позбавиться роботи. Це неправильна позиція, як на наш погляд. Ваша честь. І щодо і останні доповнення до апеляційної скарги, це стверджують позивач і представник, що от тільки зараз постановою 8-го апеляційного суду задоволено, можеш, я підтверджую, що це маніпуляція. Чому? Тому що сказали, заявили клопотання про забезпечення позову у іншій справі, в якій позивач Криворучко оскаржує в судовій справі, оскаржує рішення про порушення дисциплінарної справи за результатами розгляду скарги Луханька на її поведінку. Там також суд першої інстанції відмовив у задоволенні заяви про забезпечення позову. Так, позивач Криворучко подала апеляційну скаргу. Але восьмий апеляційний суд, вона каже, що задовольнив і скасував. Ні, ваша честь, знову ж, неправда. Апеляційна скарга була задоволена, і це дуже важливо, частково. Тому що пані Криворучко просила забезпечити шляхом зупинення рішення про порушення дисциплінарної справи, раз, і два, заборонити КДК Закарпатської області здійснювати дисциплінарне провадження за скаргою Луханька. Це так. Пані Криворучко про це замовчує, її представник. Восьмий апеляційний адміністративний суд розглянув таку апеляційну скаргу і частково її задовольнив. Він зупинив, він скасував ухвалу і зупинив тільки дію рішення про порушення дисциплінарної справи, ваша честь, це важливо. Але зато відмовив у забезпеченні позову шляхом заборони здійснення КДК Закарпатської області подальшого дисциплінарного провадження за скаргою Луханькою. От про що йде мова, і це теж важливо, а не так, як скасували, забезпечили позов і так далі. Розумієте, так як поїхати, не можна, що це є. Ми в суді, і треба суду всі обставини чітко і точно доводити, ваша честь. Значить, і довід про те, що оскільки зупинено рішення про порушення дисциплінарної справи, то що нібито це автоматично тягне і зупинення рішення про притягнення адвоката Криворучко до дисциплінарної відповідальності теж є неправильним. Я поясню, чому. З цього приводу є також висновок Верховного суду у складі касаційного адміністративного суду, який наведений в постанові від 30 листопада 2023 року у справі номер 420/27049/21. Там розглядали також, оскаржувалося рішення у дисциплінарній справі стосовно адвоката Одеської КДК. І там Верховний суд пішов висновку, що рішення КДК про порушення дисциплінарної справи стосовно адвоката після притягнення адвоката до відповідальності, тобто прийняття іншого рішення, то таке рішення про порушення фактично вичерпує свою дію. Воно фактично вже не має жодного сенсу і жодного правового значення і навантаження будь-якого юридичного, тому що що таке рішення про порушення дисциплінарної справи? Це певний етап процедури дисциплінарного провадження. Тобто після перевірки ти говориш на питання порушити дисциплінарну справу чи відмовити в порушенні. Тобто це, так би мовити, процедурне рішення, яке не встановлює жодних обставин і ознак того, чи є в діях адвоката склад дисциплінарного проступку чи нема. Це, кажу ще раз, це є технічне процедурне рішення про порушення, щоб далі рухатися в дисциплінарному провадженні. Тому Верховний суд у цій постанові, про яку я тільки що сказав, цілком логічно і правильно висновив, що рішення про порушення дисциплінарної справи черпає свою дію після того, як адвокат притягається до відповідальності іншим рішенням про дисциплінарні справи. У даній ситуації, ваша честь, зверніть увагу, що рішення про притягнення адвоката Криворучко до дисциплінарної відповідальності від 28 серпня 2024 року, яке оскаржується у цій справі, яке є предметом позову, воно вже прийнято ще до того, як суд забезпечував позов, і як суд, восьмий апеляційний адміністративний суд,
вирішував питання про розгляд апеляційної скарги щодо забезпечення позову. Тому я вважаю, такі доводи теж є безпідставними. Тому, ваша честь, поки що все, дякую. Я намагався коротко. Дякую. Ваша позиція зрозуміла. Зараз ми дійдемо ще до вас. Скажіть, будь ласка, представник третьої особи. Суд вам надає слово. Ваша позиція. Так, ваша честь. Прислухала всі виступи. Ми дуже віддалилися від предмету спору, вважаю. І ну, позиція позивача направлена на те, щоб визнати рішення, по суті вже, рішення про притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності неправомірним у зв'язку з тим, що начебто КДК була зареєстрована або у невірний спосіб, або витікли сроки повноважень членів. Я вважаю, що це взагалі не має відношення ніякого до предмету спору. Хотілося б звернути увагу на норму, 150 статтю «Підстави забезпечення позову». Так, у нашому випадку вони відсутні. Значить, перша підстава – це у разі, якщо не вжиття заходів може істотно ускладити чи унеможливити виконання рішення. У нас не передбачено виконання рішення. Підтвердженням є безліч висновків, як апеляційних, так і Верховного суду. Друга підстава – це якщо очевидними є ознаки протиправності рішень, зін чи бездіяльністю суб'єкта владних повноважень. В нашому випадку вважаю, що рішення не є очевидно протиправним лише через те, що ВКДК зобов'язала саме, точніше не зобов'язала, а скерувала для розгляду саме до КДК Закарпатської області скаргу клієнта-адвоката на неналежну поведінку адвоката. Хотіла би зазначити додатково, я повністю погоджуюся з доводами відповідача з приводу тої судової практики, яку було ним наведено. А також додатково хотіла зазначити об'єктивні обставини, що унеможливили розгляд скарги Луханька на поведінку адвоката Криворучко Лариси Сергіївни. У нас станом на 2023 рік, і це ми зазначаємо наразі не в одному провадженні, у нас їх декілька, де ми є учасниками третьої особи з Ларисою Сергіївною, склалася обстановка таким чином, що під час дії воєнного стану і станом на 2023 рік, коли скарга скеровувалася до КДК саме Закарпаття, не діяли не тільки КДК міста Києва, точніше дисциплінарні палати, не були спроможними виконувати свої функції, а й Черкаська, Львівська, Сумська, Луганська, Херсонська, Хмельницька. Тому неможливим було, якщо неможливим було розгляд КДК міста Києва, яка також за об'єктивних причин не виконує своїх функцій на той час і наразі, і на той час це було неможливо. І такий підхід, якщо взяти за основу, запропонований позивачем, коли голові ВКДК заборонено скеровувати до іншого регіону скарги, він буде не чим іншим, як блокуванням діяльності органів адвокатського самоврядування під час воєнного стану, блокуванням здійснення КДК регіонів їх функцій, які встановлені законом. КДК регіонів, відповідно закону, є належним органом, який притягує адвокатів до дисциплінарної відповідальності в порядку процедури, яка визначена законом. Тому прошу увагу звернути на цей факт. І також зазначено, що поки діє в Україні воєнний стан, є неможливим проведення з'їзду адвокатів регіонів, з'їзду адвокатів України, оскільки до цього проводяться конференції адвокатів регіонів, для того, щоб перекрити оці посади членів, яких не достає, на підставі чого КДК не можуть виконувати свої функції, і ВКДК скеровує до спроможних КДК скарги на дії на поведінку адвокатів. Також хотілося зазначити про те, що ну, я почула, ми не були учасниками цієї справи, але з інформацією, отриманою наразі від учасників, є якесь рішення, постанова 6-го апеляційного суду, яка була прийнята за результатами розгляду заяви про забезпечення позову саме на стадії порушення дисциплінарної справи. Я скажу, що це є нонсенсом взагалі судів по відношенню до дисциплінарних органів, оскільки з 2018 року є безліч рішень Верховного суду, практика є сталою про те, що на стадії порушення дисциплінарної справи жодним чином не порушуються права адвоката, оскільки це специфічна стадія, на якій встановляться лише ознаки дисциплінарного приступку в діях адвоката.
хотіла звернути увагу, ми просто не зазначали цього, бо невідомі були ці обставини під час написання відзиву. Правова позиція Верховного суду у складі колегії 12.07.2018 у справі 826/134.42/15. Далі 20.02.19, 822/570/17. Далі 22 рік, 10 листопада, справа 826/142/91/17. І скрізь суди притримуються висновків Верховного суду, тобто підтримують позицію, яка склалася. Також хотіла звернути увагу на те, що ми у своєму відзиві також наводили безліч висновків, ну, з приводу саме скерування, правомірності скерування ДКДК іншого регіону, що це не є порушенням частини 3 статті 33, а навпаки, це врегульовує дотримання принципу правової визначеності. Ми зазначаємо позицію Верховного суду, яка сталою є підтримана шостим апеляційним судом. Верховного суду, значить, позиція від 8.10.20 у справі 826/34/43/18. І в подальшому, от чомусь шостий апеляційний суд, коли розглядає такі скарги схожі щодо адвокатів, які, значить, робоче місце, яке зареєстровано в місті Києва, дотримуються цієї позиції. І остання ось свіжа позиція була, це 6-й апеляційний адміністративний суд 21.05.24 по адміністративній справі 320/1352/23. І за результатом оскарження цієї ухвали до касаційного адміністративного суду було повернуто касаційну скаргу представника позивача. Тобто ця позиція є сталою. Голова ВКДК, відповідно до регламенту ВКДК, який затверджений Радою адвокатів України, має право скеровувати до КДК іншого регіону скаргу на адвоката. І це не може бути підставою для визнання органу неналежним і неспроможним виконувати. У мене все, ваша честь. Тому я прошу залишити без задоволення апеляційну скаргу, а ухвалу без вишки. Ваша честь, у мене є питання. Зараз, одну хвилинку. Ви заслухали представника відповіді, це третій особи. До них запитання будуть у позивача? Так, ваша честь, буде дуже багато запитань. Так. Дуже багато. Можна в рамках розгляду забезпечення, тому що у нас часу трошки вже піджимає. Якщо можна, коротко і по суті тоді. Скажіть, будь ласка, представник КДК Закарпатської області, чи можуть підвідомчі нормативно-правові акти на кшталт рішення Ради адвокатів України, рішення КДК регіону не відповідати і протирічити законам України? Так або ні? Ну дивіться, ну це питання ж воно на іспиті. Це питання правового характеру, ваша честь. Це питання правового характеру. І задавати доктору юридичних наук, як представилась позивачка, ну, є, принаймні, некоректно. Судді Верховного апеляційного адміністративного суду, в тому числі, вам задали це питання. Тому я вважаю його коректним. Я даю відповідь. Значить, це питання правового характеру, щоб на нього отримати відповідь, треба звернутися до відповідних норм закону, до відповідних норм підзаконних нормативних актів для правників, а тим більше з науковим ступенем, я думаю, що це не є проблема. Так, на який срок вас обрано по закону як КДК Закарпатської області? Коли ви маєте на увазі? Коли? Остання каденція. Вас обрано раз по закону на 5 років. Коли закінчилося 5 років? Лариса Сергійовна, це перша чи друга каденція. Зараз іде питання про правомірність КДК і про вибори, і про обрання членів КДК. Ви оскаржуєте. Назвіть, будь ласка, дату останніх виборів КДК Закарпатської області. Ваша честь, я прошу зняти питання. Чому? Тому що тут не є предметом питання щодо правомірності створення і легітимності такого органу, як КДК чи ВКДК, чи інших органів адвокатського самоврядування.
Ваша честь, це в тому числі дуже важлива ознака, яка прописана в апеляційній скарзі. Тому я вважаю, що я можу задати таке питання, тому що представник зараз КДК Закарпатської області Гончаров діє поза межами повноважень, які йому надані законом, строк закону. Я думаю, що зараз представник продовжить дані питання. Ваша чесна відповідь. Якщо я ще раз пояснюю, я здійснюю зараз представництво інтересів КДК не в порядку самопредставництва як член цього органу чи як працівник цього органу. Я ще раз повторюю позивачу, правнику Криворучку, доктору юридичних наук, що я здійснюю представництво КДК у даній справі як адвокат, який отримав свідоцтво ще 1994 році, як адвокат, на підставі свідоцтва, перевірте в реєстрі, щодо моїх повноважень як адвокат. Поданого договору з керівником належним юридичної особи, ви забули додати, по закону про адвокатуру. Ваша честь, наступні питання будуть задавати мій представник, але я дуже вважаю, що вони дуже важливі по строкам і повноваженням. Карпович Андрій Петрович, якщо можна, теж в рамках поданої апеляційної скарги по суті. Так, в рамках поданої апеляційної скарги. Ваша честь, в мене звернення зараз до третьої особи, до пані Кудінової. Пані Кудінова, ну наразі написано в апеляційній скарзі, крім що єдиним легітимним органом здійснення дисциплінарного провадження є КДК міста Києва. КДК міста Києва було обрано і на звітно-виборчій конференції 07.11.21 року. Скажіть, будь ласка, рішення звітно-виборної конференції адвокатів міста Києва від 07.11.21 року скасовано установленому законом порядку судом чи ні? Відповідь так або ні? Я прошу зняти це питання, Ваша честь, і не буду на нього відповідати, оскільки воно не відноситься до предмету розгляду апеляційної скарги. Ваша честь, заперечую, поясню, має дуже велике значення, тому що і відповідач, і третя особа в статті ті ради прямо розвернули, що вони мають право перенаправляти і до КДК іншого регіону. При цьому вони чомусь вводять вас в оману і приховують, що рішення звітно-виборчої комісії конференції адвокатів міста Києва від 07.11.21 року, яким було обрано законний склад КДК, не скасовувалось. І цей склад законний, і виключно КДК міста Києва може здійснювати дисциплінарне провадження. Тим паче, суд знімає, оскільки ви свою позицію висловили. Ваша честь, я буквально коротенько. Тим паче, що вони там наводять правовий висновок від у справі від 20-го року Верховного суду. Ваша честь, у 20-му році КДК міста Києва не була сформована, натомість її було сформовано законний склад уже після того висновку, ну майже через 2 роки. Тому наразі єдиним органом є КДК міста Києва, уповноваженим здійснювати дисциплінарне провадження. Далі, Ваша честь. Питання до відповідача. Відповідач, ви звертались до суду апеляційної інстанції із заявою про роз'яснення судового рішення. Чому суд апеляційної інстанції вам відмовив в роз'ясненні? Поясніть, будь ласка. Це, коли я судді знімається питання, аналіз... Я ж сказав. Що ти роз'яснив, що ми маємо дослівно виконати рішення про повторний розгляд? Ваша честь. Я вже про це говорив. Я тоді коротенько спростую всі ці доводи, що... Почитайте ухвалу від 4 липня. Не перебувайте, будь ласка. Представник позивача, будь ласка, які Питання. Ваша честь, перше, ухвала від 04.07.24 року про відмову роз'яснення судового рішення. Тобто у резолютивній частині чітко вказано про обов'язок КДК Закарпатської області повторно розглянути скаргу Лоханька з врахуванням правової оцінки наданої судом в рішенні відповідно до визначеної чинним законодавством процедури та в межах своїх повноважень. А відсутність повноважень у КДК навіть згадувати про Ларису Сергіївну Криворучко, 8-й апеляційний суд підтвердив у постанові своїй від 13.06.24 року, де він чітко сказав, що відсутні повноваження. Те саме це було і в цій постанові, що яке було зупинено дію про відкриття дисциплінарного провадження.
Далі, ваша честь, хочу сказати, звернути вашу увагу, що всі ті постанови, що наводить відповідач і третя особа, вони не є висновками норм застосування норм права. Відповідачу соромно, як адвокату, не знати, що саме лише цитування постанови не означає, що це висновок Верховного суду. У цих постановах не міститься, перелічених відповідачем, яким чином судам застосовувати норму права, ту чи іншу норму права. Тому правовий висновок і результати розгляду касаційної скарги – це геть різні речі, абсолютно різні речі. Друге, що я б хотів сказати. Третє, ваша честь, щодо причинно-наслідкового взаємозв'язку. Відповідач наводив, що от там такими-то Верховним судом визнано, що це лише там як одна із цепочок, так знаєте, одна із цепей проміжкове рішення про відкриття дисциплінарного провадження. Ваша честь, але якщо дисциплінарне провадження... Це запитання чи пояснення, ваша честь? Це запитання чи пояснення? Відповідач, не перебувайте мене, будь ласка. Мені суд надав слово процитувати коротенько, що пригаєте час. Тому, ваша честь. Річ у тому є ж причинно-наслідковий зв'язок, стадії відкриття і завершення дисциплінарного провадження. Якщо вже рішення автоматично зупинено про відкриття, і при цьому суд апеляційної інстанції преюдиційним рішенням, яке є постанова, яку вам направили, вона у вас є, ви її підтвердили, що отримати, преюдиційним рішенням підтвердив, що навіть відкриття дисциплінарного провадження вже є порушенням права. Навіть відкриття. А що вже казати за припинення? За припинення права на зайняття адвокатської діяльності. Якщо відкриття суд визнав, що це вже порушено право відповідача, вірніше позивача. В будь-якому випадку зупинення взагалі – це нонсенс, це не то, що порушення права, це скасування права. Ну і щодо вашого честі ствердження відповідача, от він акцентує увагу, що можна там навіть не тільки адвокатською діяльністю займатися і так далі, тому подібне. Ну, ваша честь, я пропоную також відповідачу, що можна не тільки займатися розграбуванням адвокатських внесків разом з паном Немишем і з паном Фазикошем, як було встановлено, що під час в 2012 році було там десь близько 50 тисяч доларів ще за адвокатських рахунків. Так, це зауваження. Я перепрошую, можна зауваження зробити? Це не стосується. Вони використовують платформу, у них немає більше роботи. Мені здається, вони використовують платформу і що це у відкритому доступі. І відповідач, ви, будь ласка, при чому тут розкрадання кимось коштів? Та до чого ми вже дійшли? Ви, будь ласка, ми зрозуміли ваші позиції. Я хотіла сказати. Ні, коротко, дві хвилини. Ваша честь, ми на стадії запитань, ваша честь. Я прошу, щоб отрималась процедура. Ведіть себе коректно. Я прошу себе цілі ведіть коректно. Доказів, якими є матеріал справи. Дякую. З поясненнями ми зрозуміли. Тепер наступне питання. Чи є необхідність оголошувати всі аркуші по справі? Відомі вам? В межах забезпечення позову. Немає необхідності. Немає вашої необхідності. Якщо суду щось необхідно, є в електронному суді у цій справі. Дякую. Тоді, колеги суддів, якщо більше заявок, питань, пояснень немає, ухвалили розгляд справи. Є коротенько додаткові пояснення. Будь ласка, тільки по суті і в межах одної хвилини. Дякую. Хотіла повідомити суду, що критично відноситься до позиції ВКДК та КДК Закарпатської області щодо наступного. Представник ВКДК повідомила, що неможливо провести з'їзд Ради адвокатів регіонів у зв'язку з воєнним станом.
Але до цього я прошу віднестися критично, тому що Рада адвокатів України регулярно збирається в різних регіонах України і має таку змогу. Окрім того, під час воєнного стану судді, Рада суддів України збирали з'їзди, Ради прокурорів України збирали можливість присутня, Рада науковців збиралася під час дії воєнного стану вже всі багатократно. Чому для суддів, для прокурорів, для науковців можливості є, а для адвокатури немає? Тому що особи обіймають постанов понад два строки, що заборонено прямо законом. Щодо КДК міста Києва, перелічено щодо Луганська та іщо. Ви не рівняєте Луганськ, де йдуть воєнні дії, та КДК міста Києва. Шостим апеляційним адміністративним судом липень 24-го року встановлено, що рішення звітно виборчої конференції виборних щодо КДК міста Києва є діючим. Відтак, представники КДК Закарпатської області та ВКДК підмінюють поняття. Під час воєнного стану можливо адвокатам зібратися, але вони просто не хочуть і порушують закон. Є велика кількість кримінальних проваджень щодо узурпації влади та розкопування дійсно адвокатів. Обставини, вони викладені в рішеннях суду, які набули законну силу. Дякую. Значить, коли сьогодні ухвалили розгляд справи по суті вважати завершеним, переходимо до судових дебатів. Будь ласка, позивач і представник, що ви просите суд? Ваша честь, я прошу задовільнити апеляційну скаргу Криворучко Ларисі Сергіївни в повному обсязі. Представник позивача? Так, ваша честь, прошу задовільнити апеляційну скаргу, підтримую в повному обсязі, тим паче, що це єдиний дієвий механізм, який допоможе апелянту, позивачу Ларисі Сергіївні Криворучко все ж таки далі працювати адвокатом. Це поки що єдиний механізм запобігання свавіллю КДКА Закарпатської області, яке не утворене відповідно законом і яке не утворювалося Закарпатською обласною радою народних депутатів, а було наразі є інше абсолютно КДКА з іншим кодом ЄРДРПУ, про що, до речі, викладений позивач, вірніше відповідач, вас знову ж таки ввів в оману, це письмово міститься в матеріалах електронної справи. Це, ваша честь, буде єдиним запобіжником зловживання своїми дискреційними повноваженнями. Це дійсно буде як постанова 8-го апеляційного суду по цій же справі, тільки по зупиненню відкриття дисциплінарного провадження. Постанова ця продемонструвала, що такі заходи забезпечення позову цілком можливі, цілком допустимі, ваша честь. І тим паче у апеляційній скарги містяться, навіть є посилання, де за абсолютно аналогічних обставин було залишено захід про забезпечення позову в силі шостим апеляційним судом і касаційним адміністративним верхом, судом у складі Верховного суду. І при цьому касаційний адміністративний суд навпаки підкреслив, погодився з висновками суду першої апеляційної станції, це що окружний адміністративний суд був до його ліквідації. І Верховний суд погодився з цими висновками, що так, дійсно, захист забезпечення позову у вигляді зупинення дії рішення КДКА про зупинення чи припинення адвокатської діяльності, він є цілком співмірний. Цей захід відповідає завданням адміністративного судочинства, цілком відповідає. Цей захід навпаки направлено на відновлення порушеного права не тільки позивача Лариси Сергіївни Криворучки, а також на відновлення прав громадян на захист, які до неї зверталися, звертаються і продовжують звертатися. Тому що вони в їх очах, вона дійсно фахівець в галузі права. Вона дійсно здійснює ефективний захист громадян і від кримінального обвинувачення, і ефективне представництво. Але зараз саме з вини КДКА і ВКДКА люди позбавлені можливості отримати кваліфіковану правову правничу допомогу.
Тому це також, ваша честь, це рішення впливає на права обов'язки третіх сторін, громадян, які звертаються до Лариси Сергіївни з проханням, але вони не хочуть більш обирати нікого, тому що людина обирає на власний вибір, виходячи з ділових якостей, виходячи з ефективності надання правничої допомоги. І громадяни так, вони бачать, що це найкращий захисник, найкращий представник серед адвокатів в Україні, люди звертаються до неї. Тому, ваша честь, це не тільки рішення посприяє, що буде відновлене право на працю, на достатній рівень життя, медикаменти і так далі, тому подібне. Ваша честь, цим рішенням навпаки судовим посприяє і також відновленню права на захист інших громадян України, які дійсно потребують професійної правничої допомоги. І вони не хочуть від інших отримувати, тому що люди переконались, вони тривалий час вибирали той адвокат. Ну, але люди прийшли, опинились тільки на Ларисі Сергіївні. Тому, ваша честь, та постанова доказує 8-го апеляційного суду. Захід співмірний, захід ніяким чином не порушує нічих прав інтересів, навпаки, відмовлює ні позивача, ні відповідача. За шляхом забезпечення позову, ваша честь, ми не вирішуємо справу по суті. Не вирішуємо. Тому що тут тільки йдеться про відновлення права. Про відновлення прав. Ми не розглядаємо позов по суті, як це в цій же преюдиційній постанові підкреслив 8-й апеляційний суд. Позов по суті ми вже будемо розглядати у суді першої інстанції. У мене все, ваша честь. Дякую. Представник Гончаров Валентин Вікторович, що ви просто суд? Ваша честь, перед тим, як попросити, я для дотримання балансу між використання процесуального часу представником Карповичем і відповідачем, то хотів би два слова сказати, ваша честь, тому що я, звісно, заперечу проти апеляційної скарги, прошу відмовити в її задоволенні ухвали суду першої інстанції залишити без змін, але хочу доповнити. Вже є усталена практика Верховного суду у таких справах, де чітко зазначено, що забезпечувати позов шляхом зупинення дії рішення суб'єкта владних повноважень у справі, в якій це рішення оскаржується, фактично забезпечення позову є заміною уже фактично прийняттям рішення по суті справи. Що ми бачимо? Ці доводи апеляційної скарги ті самі, що ваша честь, що і в позовній заяві у цій же справі, це видно в електронному суді, з електронної справи. Фактично, зупинивши рішення, фактично суд уже зробить висновки щодо відсутності повноважень, щодо нелегітимності КТК, щодо заборони повторного розгляду і так далі, які вже має суд вирішувати при вирішенні справи по суті. Це є недопустимим, тому що інститут забезпечення позову має на меті, має, вірніше, зовсім іншу мету і не вирішувати спір по суті. Дякую, в мене все. Дякую. Представник третьої особи, що ви просто суд? Прошу залишити апеляційну скаргу без задоволення, ухвалу суду першої інстанції без змін. Зрозуміло. Ваша честь. Ваша честь. Буквально коротенько, процитую. Справа номер 320/3497/19. Абсолютно, тільки що я казав. Касаційний адміністративний суд в ухвалі 26.09.2019 року прийшов, відмовив у відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою КДК міста Києва на ухвалу Київського окружного адмінсуду та постанову 6-го апеляційного суду. З тих пір і прийшов висновку, відмовляючи у відкритті провадження, що допускається забезпечення позову у вигляді шляхом зупинення нормативно-правового акта, яким зупинено адвокатську діяльність або припинено, абсолютно аналогічні обставини, як і до цієї справи. Що такий захід, навпаки, без розгляду його по суті, він навпаки посприяє відновленню права, без розгляду справи по суті. Ми зараз справу по суті не розглядаємо, тому апеляційний суд не прийде висновку, чи утворені там, чи не утворені законом, відсутні повноваження, не відсутні повноваження. Зараз йдеться про порушене право, а не про утворення чи не утворення, відсутність повноважень. Так далі. Йдеться порушене право. Працю на право повторно зупинено. Тому, ваша честь, такі заходи цілком відповідають вимогам КАСУ. Дякую.
Дякую. Ваша честь, можна мені секунду? Ваша честь, секундочку. Я з вашого дозволу не буду присутній при проголошенні, бо я запізнююсь в інше судове засідання. Добре, дякую. Зрозуміло вашу позицію. Коли судді видаляється наша кімната, будь ласка, очікуйте, ми зв'яжемося для оголошення рішення. Дякую, ваша честь. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Криворучко Ларисі Сергіївні задовольнити ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду 10 вересня 2024 року про відмову в житті захисту забезпечення позову в адміністративній справі номер 260/3758/24 скасувати та винести нову постанову, якою заяву Криворучко Ларисі Сергіївні про забезпечення позову задовольнити. Зупинити дію рішення кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області 28 серпня 2024 року про притягнення адвокатки Криворучко Лариси Сергіївни до дисциплінарної відповідальності та застосування до неї дисциплінарного стягнення у вигляді позбавлення права на заняття адвокатської діяльності з наступним виключенням з єдиного реєстру адвокатів України до вирішення справи судом. Постанова апеляційного суду набирається консультати прийняття, але може бути оскаржена касаційним порядком подачі касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 30 днів з дня проголошення судового рішення. Випадку оголошення судом апеляційної інстанції ще вступної та результативної частини судового рішення зазначений строк обчислюється з дня скарження повного судового рішення. Головуючий судді підписав. Зміст короткої частини вам зрозумілий? Так, ваша честь. Дякую за увагу. До побачення.